Займаюся 20-метровий градусник у Харкові. Місце побачень. Символ урбаністичного подиву. Подкаст «Градусник» призначає зустрічі з обізнаними. Моє шанування слухачам подкасту «Градусник». Для вас працює журналістка Ірина Мироненко. Життя непевне, тремтливе, як гнотик. Можна роздмухати полум'я, можна погасити назавжди. Це фраза Артура Закордонця, нову книжку, оповідання якого варто читати в Геловін, бо в них переплилося фантастичне і містичне, написане до Великої війни, але з постійною присутністю чогось невідворотного і небезпечного. Тут бувають дивні ночі. Наша новинка, пишуть видавці та деталізують, це збірка оповідань, в яких реальність і вигадка поєднуються так міцно і неочікувано, що читач не встигне навіть занудьгувати, перегортаючи останні сторінки книжки. На День журналіста, тобто 6 червня, я вже знайомила аудиторію подкасту «Градусник» з прозою Артура Закордонця. Говорили з ним про роман «Великі ангели коштують дорожче». Саме звідси фраза про життя тремтливе і що можна роздмухати полум'я, а можна і погасити назавжди. Редакторша Міла Іванцова сказала, що, пане Артуре, у вас таке прізвище, ім'я і по батькові, ніби вас колись в дитинстві цигани вкрали, і вже як хотіли, так і називали. Артур Бенедиктович, закордонець. І також було ще в 15-му році, коли я за то взяв відпустку на свій рахунок, їздив отримувати відзнаку коронації слова у Львів. І стояв з своїм другом і відомцем Миколою Мартиняком з Луцька. А він каже, дивися, бачите, тут сидить Дмитро Павличко, давайте познайомимось з ним. Я кажу, ні, то що, то це ж Павличко. Та що ти такий, він нормальний чоловік, каже. І ми підійшли, він мені подарував Павличку свою книжку і підписує. Каже, а як ваше справжнє прізвище? Я мусив йому показувати військовий квиток, що я дійсно закордонник. Чудова історія. І скажіть, будь ласка, що, окрім того, що ви з Хмельниччини, були в АТО, а з 25 лютого 22-го року у Збройних силах України, що варто знати про вас незнайомим людям, які зацікавляться назвою книжки «Великі ангели коштують дорожче»? Що вони мають знати? Мають знати, що є така людина, мені здається, книга – це перше. Автор – це вже вторинне. Хоча читачів зазвичай цікавить особистість. По-моєму, книга важливіша. Ну що про мене знати? Я досить пізно став письменником. Перша книга вийшла в 15-му році. Оце якраз була коронація слова. Я дуже довго вагався, надіслав в 14-му році рукопис на журі, а переможців, номінантів мало в'являти в 15-му році, влітку, з 1 червня. Але 21 квітня я вже був в ЗСУ. І потім, коли мені почали телефонувати, щоб, ну, щоб повідомити мене цю гарну новину, що я номінант, я був в такому місці, де не було взагалі зв'язку, і я нічого не знав про це все. Потім ми вже прийшли в бойове злагодження, вишкувалися в колону, ми їхали своїм ходом в АТО, це майже 700 кілометрів на броні, 2 доби їхали. І ми виїжджаємо в таке місце, де з'являється зв'язок, одразу всіх телефони почали калатити. І тут мені брат телефонує, а він мене по літературі нічого, він по техніці пише. Я кажу, слухай, Артур, ти там щось виграв, я не знаю що, але мені просили тобі сказати, я тобі сказав. А потім телефонує, от це Микола Мартинюк, видавець, пропонує видати книгу. І це для мене була така новина, що я почав танцювати гопака на БТРі, на броні. Так, що виліз механік і каже, чоловіче, що тобі робиться? Я довго буду йому розказувати, що трапилося, але факт того, що гопак вийшов такий запальний досить. Це була моя перша книга, потім вона перетворилася в трилогію, а потім вийшла ще в видавництві «Дім Семер» книга «Гримуля», і оце «Ангел» – це моя п'ята книга наразі, надіюся, буде більше. Ну, власне, все, що там про мене ще можна знати. «25 серпня 24-го року
військовослужбовець, доброволець, в мирному житті журналіст і письменник Артур Закордонець поширив на своїй фейсбук-сторінці такий факт. Сам не рахував, хлопці підказали, сьогодні 30 місяців служби. Троє сиділи поряд в автобусі 25 лютого. Один загинув, другий безвісти, я третій. Виявляється, на військовій службі можна читати Кафку, а потім навіть цитувати у соцмережах. Військовослужбовець Артур Закордонець занотовує із щоденника Франца Кафки, серпень 1914 року. Німеччина оголосила Росії війну. По обіді в мене школа плавання. Читаю новини, дивлюся навколо, і відчуття, наче Кафки перечитався. Моє відділення знало, що ми йдемо в один кінець. Ходили 2 дні без настрою, часто розмовляли з родичами на нейтральні теми. Не могли наговоритися. Це мені пише братик з АТО. І алжирський боксер, який відчуває себе жінкою. Господи, скажіть мені, що все навколо справжнє. Скажіть, що Кафка не працює сценаристом у небесному Голлівуді, а ми не статисти. Написане до служби зібралося під назву, що звучить рядком застереженням і рядком підказкою. Тут бувають дивні ночі. Обставини виходу книжки теж ніби з дивиною. Мені наступна цитата нагадала за стилем Енеїду та як вона побачила світ. Ви думаєте, муза то молодиця з крилами лірою? Та ні, часом це бородаті мужики, які читають тебе першими і потім роблять так, що тебе прочитає ще хтось. Не знаю, як когось, а в мене так. Артур Закордонець. До речі, Іван Котляревський не видав би свою Енеїду, якби, не питаючи його згоди, один конотопський поміщик не профінансував публікацію Енеїди в імперській столиці на Неві. Новинку, яка припала на 55-й день народження Артура Закордонця, автор коментує так. Це збірка фантастичних оповідань різних років. Серед них переможці та призери різноманітних конкурсів. Десь половина входили до різних збірок. Оповідання, яке дало назву книжці, виграло конкурс «Український постапокаліпсис», проведений Державним науковим центром ядерної та радіаційної безпеки. Звісно, конкурс проведений, а не апокаліпсис. Дякуючи цьому оповіданню, я потрапив у Чорнобильську зону. Приз такий був – екскурсія. Ось так коротке оповідання може стати довгою пригодою. Геловін – це теж часто пригода. З костюмованою вечіркою, якщо це далеко від прифронтових областей, або з фільмом жахів на ніч, щоб не думати перед сном про реальне жахіття бомбових ударів по житловому кварталу. Уже навіть існують блоги священника, який розмірковує над темою страху і комерції, диявола, який вдає із себе янгола. Хіба різдвяні українські черти в вертепі інакші, аніж нечиста сила на Геловін? Виростили чи купили гарненького помаранчевого гарбуза? Тоді зробіть з нього ліхтар або зваріть гарбузову кашу. Доки будете над цим трудитися, саме час послухати кілька сторінок із прозової книжки Артура Закордонця. Обрала я оповідання «Метровий кіт» і попросила автора пояснити історію його написання. Дізналася таке. Метровий кіт навіяла письменниця Міла Іванцова, запросила до збірки «Підземний світ метро». Спочатку відмовився, потім якось сам по собі виліз цей метровий, за кілька годин записався. Зазвичай, думаю, довго, пишу швидко, а тут майже без роздумів.
наче навіяв хтось чи щось. Потім у рідкісних випадках, коли потрапляв у метро, роззирався довкола, шукаючи кота, якого бачу лише я. Тож метрового кота представляє вам актор Анатолій Подорожко, голос харківського метро. Станція «Університет». Перехід на станцію «Держпром» до поїздів Олексіївської лінії. Шановні пасажири, будьте уважні. Ігор підхопив Наташку під ліктик і пішов до виходу. Ігорчику, а як називати кота, що живе в метро? Тьоті Галиного? Глюк? Ні, взагалі. Метряний, метрошний, метронний, метричний. Метрокіт? Збоченнями попахують ваші назвиська, шановна. Не щіпайся, синець буде. А як же? Метровий кіт. От як. А він такий великий? Тьотю Галю спитай. Тільки вона його й бачить. Іди ти. Двері проковтнули молодих людей разом з їхньою безглуздою балачкою. Кіт позіхнув, потягнувся і м'яко скочив на підлогу. Чимчикуючи до ескалатора, показався тьоті Галі. Вона спокійно провела його очима і сказала: «Тебе нема». «Ясно тобі? Камери тебе не бачать». «І я теж тебе не бачу, зовсім не бачу. Де мої пігулки?» Вона ані трохи не здивувалася, якби кіт сказав: «У лівій шухляді». Але говорити кіт не всмів. Багато чого вмів, а от говорити – ні. Принаймні мовою людей. Жодний притомний кіт не стане на рухомий ескалатор. Особливо, коли він забитий людьми, як зараз. Але котові не було жодного діла до інших котів. Та й до ескалаторів теж. Принаймні зараз. Він раптом захотів провідати Семеновича. Де там наш Семенович? Ага, за дві станції, на половині перегону до третьої. Кіт присів, напружився і плигнув через дві станції і пів перегону прямісінько в кабіну до Семеновича. Ага, ось і ти. Привітав кота старий машиніст, так само дивлячись у лобове скло. Давненько не був. Де лазив, забродо? Іноді сама собі здаюся людиною з минулого, потраплянкою у війну, що вилітає щодня, щоночі, найдивніші ночі. На межі зими весни 2022-го, але це ще не минуле, розтягнуто сьогодення. Шановні пасажири, поступайтесь місцями пасажирам з дітьми, особам з інвалідністю, ветеранам війни та праці, людям похилого віку та вагітним жінкам. Кіт підійшов до машиніста і заходився дружньо вуркотіти й тертися об коліну. Семенович йому подобався, особливо вуса. Вони зналися, ого, скільки років. Семенович опустив долоню і погладив пишну чорняву шерсть. Але на кота так і не подивився. Він мудрий, він знає, що дивитися кота, який живе у метро, не варто. Можна побачити, а можна і ні. Або побачити щось зовсім інше. За цю мудрість кіт подарував Семеновичу сон. Теплий, добрий,
наче пухнастий сон. Не просто зараз, ні, що ви, він же на роботі. От коли прийде додому, повечеряє зі своєю Василівною та ляже спати. Ось тоді вже сон клубочок розвернеться. І Семеновичу насниться. Кому яке діло що? Добрий сон присниться хорошій та мудрій людині. Це було одне з багатьох котових умінь – дарувати сни. Кіт знову стрибнув. Далеко стрибнув. Хоча далеко – це людське слово. Кіт муркнув у вуса, згадавши, як Ігор з Наташкою шукали слово на нього. Такі кумедні, так вірять у слова. І коли вже вони перестануть все називати словами, що звучать лише тут і зараз, а потім ніде й ніколи. Ось думки інакше. До того, як стати словами, думки є чимось таким, що є скрізь і завжди. Кіт страх, як любив думати, і думки його часто були химерними, як і він сам. Кіт стрибнув у місце, де він жив, тобто де він проводив багато часу. Це був його дім або щось таке. Дім був заповнений речами, які люди забували в метро. Найбільше книжками. Люди губились, забували в метро стільки книжок, що кіт просто змушений був навчитися читати. Це було одне з багатьох його умінь. Кіт був страх який начитаний. Сьогодні й зараз йому читати не хотілося. Погортав і відкинув останню знайдену книжку, хоч і називалася вона дуже заманливо «Метро. Підземний світ». Та котові страшенно хотілося подрімати. Він згорнувся пухнастим клубочком і мирно задрімав. Дрімав і заснув, і йому стали снитися сни. Одні сни він любив, інші не дуже, а деякі терпіти не міг, як, наприклад, оцей. Кіт так ніколи не зрозумів, чи то він сам вислизнув із лагідних рук, чи то лагідні руки самі жбурнули його вниз на фальшиво нескінченні рейки під жахливо незупинні колеса. Кіт розпачливо нявчить, але це не допомагає. Він падає на всі чотири лапи, бо ж він кіт, але це не допомагає. Колесо вже поряд, воно зовсім не зле, просто котиться. Мусить котитися, бо воно ж колесо. І вбиває воно тебе не зі зла. Просто воно котиться. А тут ти. А потім був сніп іскор, батіг електрики по тілу, шерсть стала колючками, і кіт стрибнув. Стрибнув так далеко, що потім ледве знайшов між спалахів та тіней дорогу назад у метро. Мало хто знаходив дорогу назад. Майже ніхто не знаходить. Усі йдуть туди, за тіні і спалахи. Але він повернувся в метро. В метро щось діялося.
щось недобре. Кіт прокинувся і нашорошив вуха. Де це воно? Ага, інша гілка, четверта станція. Кіт присів, напружився і стрибнув на іншу гілку, на четверту станцію. Дівчина стояла на самому краю і дивилася вниз. У думках дівчини були тільки фальшиво нескінченні рейки і жахливо незупинні колеса. Більше нічого. Нескінченне і незупинне заповнило все, і не було місця більше для жодної думки, яка б зупинила, яка б не дала ступити крок уперед і вниз. Ні, дівчино, кіт не дасть тобі піти поміж тінями і спалахами. Тільки не звідси, тільки не з його метро. Ти ж не знайдеш дороги назад, шукай свою дорогу, поки живеш. Живу дорогу в живому світі. Кіт не зміг подарувати дівчині цю думку. Він багато чого вмів, але не дарувати думки. Бо думки – це всесвітньо особисте. І тоді кіт подарував їй на швидколап, вигаданий сон. Щось про метеликів і квіти, про сміх і водяні бризки. Дівчина задивилася на все те, а потім прийшов поїзд і відчинив їй двері. Дівчина зітхнула, зайшла і поїхала. А кіт залишився. Куди йому їхати? Він же вдома. Чи як воно називається? Кіт стрибав і тинявся і стрибав із гілки на гілку, зі станції на станцію, з перегону на перегон. Він робив дрібні капості і добрі справи, аж поки метро не спорожніло і не заснуло. І він теж заснув. Серед ночі кіт прокинувся і думав, чи він прокинувся, чи йому лише сниться, що він прокинувся. Потім думав, чи то він сниться метро, чи метро сниться йому. Потім думав про дороги, про те, що всі дороги сходяться кільцем. А люди цього не розуміють. А коли їм дається хоч тінь розуміння, вони лякаються і намагаються зійти з дороги кільця поміж тіні та спалахи, замість того, щоб шукати справжню дорогу, яка не кільце. Потім йому забаглося передивитися придуманий у день для дівчини сон про метелики та квіти, про сміх і бризки. Потім він усміхнувся у вуса, згадавши, як кумедно його обізвали минулого дня. Метровий кіт. Ось так прозу Артура Закурдольця, Подолянина, читав актор харківець Анатолій Подорожко, голос метро. А так Анатолій Васильович сприймає підземку. Так сталося, що доля харківського метро і моя особиста доля якось переплилися. Воно з одного боку приємно, коли пасажири прислуховуються до твого голосу в підземці, а з другого боку відчуваєш якусь відповідальність чи що. Особливо зараз, коли у соцмережах часто звучить «Наступна станція – перемога». Харків'яни цитують цей запис з харківського метрополітену, і сама назва станції «Перемога» надихає і вселяє віру в те, що обов'язково буде і перемога, і мирне, щасливе життя. Зараз наше метро напівпорожнє, хоч проїзд і безплатний. Когось немає в місті, бо він, можливо, на передовій.
Хтось виїхав, рятуючись від ворожої навали. Хтось працює віддалено і не користується транспортом. Для мене метро без довоєнного натовпу, без натовпу пасажирів, якесь обездолене чи що. Воно ж побудоване для людей, для їхнього комфорту, а людей у місті ой як поменшало. І все одно буде ще на нашій вулиці свято. І наш поїзд доправить нас до станції, назва якої символізує перемогу. На фінал ще одна цитата із соцмереж Артура Закотонця. Не передати, як же хочеться дописати книгу. Дощем, до холоду і болю в грудях. Та схоже, моя черга пройти по вугіллю крізь вогонь. І сам собі дивуюся, жодного страху, навіть тривоги. Себе не жаль, а от книги. Давно живу, а вперше пишу про любов. І так гарно все складається, якби ти час немилосердний, і не війна не людська. Фігня, прорвемося, не вперше. Це просто робота. Зробити, а потім сісти в садку і писати книгу. Пишу оце все і прямо відчуваю холодну росу на ступнях. А ні, це ступні просто висунулися зі спальника. Таким був черговий випуск подкасту «Градусник». Гортала для вас книжку Артура Закордонця «Тут бувають дивні ночі». Фрагменти оповідання «Метровий кіт» читав актор Анатолій Подорожко. Кінцева станція. Шановні пасажири, при виході з вагонів не залишайте свої речі. Всього вам найкращого!